До інших тем. Кому дім-фортеця, а кому нарколабораторія? В Мангульському районі Миколаєва правоохоронні органи нагрянули з обшуком до одного з домоволодінь, де господар вирощував коноплю та готував наркотичні зілля. Інформація підтвердилася, що інополіцейські увійшли до подвір'я підозрюваного. На городі 43-річного чоловіка суцільною стіною стояли кущі конопель. Як згодом підрахували, їх було понад сотню. Власне, в оселі на правоохоронців також чекало чимало знахідок, що свідчили про незаконну діяльність господаря. Це і наркотичні речовини, і прекурсори, шприци з готовим наркотиком тощо, які, запевнив власник, потрібні йому для власного вжитку. По місту жительства у вас знайшли ангідрит. Да, ацетилированный опий, кому не принадлежат. С какой целью хранили? Для употребления, для собственного. Давно наркотики употребляете? Наркотики с 99-го года. Наркозависимые, да? Ранее судимы? Да. За что? Тоже за наркотики. Крайній, але, вочевидь, не останній раз заград підозрюваний вийшов у 2010-му. Наразі, навіть якщо буде доведено, що увесь наркотичний арсенал, знайдений в його помешканні, дійсно не йшов під реалізацію, а використовувався ним самим, на чоловіка чекає чергова судимість. Позаяк в Україні наркотики не можна не лише продавати, а й виготовляти чи зберігати. Усе це карається законом.